Вишити сорочку для нього, тобто для чоловіка, днями навчали закарпатців викладачі студії «Косиця». Школа вишиванки існує при Закарпатському музеї архітектури та побуту вже більше 6 років. Майстрині навчають своїх студентів вишивати хрестиком гладдю. За роки вже вишили не одну автентичну сорочку. Сорочки з різних районів нашої Закарпаття. Наприклад, от в мене в руках це сорочка з Рахівського району, гуцульська сорочка з Рахівського району. Вишита хрестиком, вона відрізняється від звичайних сорочок гуцульських, звичних от, у Україні, да, вона кольоровою гамою відрізняється, візерунком. Тобто навіть по кольоровій гамі ті, хто знається на сорочках, на автентичних, може відрізнити. У кожного регіону особливі кольори, особлива і техніка вишивки, крій. А ще в кожному автентичному узорі міститься певна інформація. З руками несуть у собі таємниці поколінь. Якби ми знайшли вишивальщицю, яка вишивала це, от, наприклад, там 100 років тому, певно, вона би розказала, що вона закладала в це, ну, от в ці візерунки, що вони значили. Але зараз знайти і сказати, що це от 100% ця загулька значила щось, це от, не можна так сказати. Майстри розповідають, мають на меті популяризувати народні традиції. Тішаться, бо охочих відвідати курс вишивки чимало. Всі жінки, які прийшли на майстер-клас, одягли свої власні вироби. Оксана показує свою роботу. Минулого року я вперше сюди записалася, бо побачила чисто оці закарпатські вишиванки, я просто в них закохалася. Оця заспульниця, їй вже, напевно, 106 років оригіналу. Що ми її з якого ми відшивали. І це затягує страшенно. Поряд з пані Оксаною стоїть чоловік Андрій. Каже, хобі дружини полюбив. Вже має 2 вишиванки. Нині прийшов на майстер-клас з жінкою вибирати ще одну. Жінка вишиває, оце сорочка, це її робота. Для того, щоб вибрати якийсь орнамент, щоб жінка мені вишила сорочку ще одну. У руках тканина, голки з нитками. Жінки приступили до роботи. Кожна сподівається, що її сорочка стане особливою.